Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час приступили учні до Ісуса і сказали до Нього: «Чому ти притчами говориш до народу?» Він у відповідь сказав їм: «Тому що вам дано знати тайне Царства Небесного, а тим не дано. Бо хто має, тому дасться, і він надто буде мати, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. Я тому говорю до них у притчах, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють». На них збувається пророцтво Ісаї: «Слухом почуєте, та не зрозумієте, і дивлячись, не побачите, бо серце в цього народу затовстіло. Вони на вуха тяжко чують і зажмурили свої очі, щоб не бачити очима, і вухами не чути і не зрозуміти серцем, та не навернутися, щоб я не зцілив їх. Ваші ж очі щасливі, бо бачать, та ваші вуха, бо чують. Істину кажу вам, багато пророків і праведних хотіли бачити, що ви бачите і не бачили, і чути, що ви чуєте і не чули. Слухайте, отже, притчу про сіяча. До кожного, хто чує слово царства і його не розуміє, приходить лукавий і викрадає те, що посіяне в його серці. Це той, хто був прийняв насіння край дороги. А той, хто був прийняв його на кам'янистім ґрунті, це той, хто чує слово і зараз же з радістю його приймає, але він коріння в собі не має, непостійний. І коли настане яка скрута чи переслідування задня слова, він швидко зневірується. А той, хто прийняв його між тернину, це той, хто слухає слово, але турботи цього світу та омана багатства заглушує те слово, і воно не приносить плоду. Той же нарешті, хто прийняв його на добрій землі. Це той, хто слухає і розуміє слово, і плід приносить, і приносить один у 100 разів, інший у 60 разів, ще інший у 30 разів. Сьогоднішнє Євангеліє є продовженням розповіді про притчі про сіяча. Цікавим було, що учні, які постійно перебувають з Ісусом, слухають Його Слово, неначе діалогують з Ісусом постійно, зближаються до учителя із простим запитанням: навіщо Ісус говорить притчі народові? Чому до всіх не говорить відкрито? І слова Ісуса, як для кожного учня, тобто той, хто обрав Його, а через хрещення потвердив цей свій вибір, що розуміти Царство Боже може тільки той, хто обрав Ісуса за свого Господа, Учителя, той, хто визнає Ісуса Богом, той, хто приходить до Ісуса вчитися, той, хто ходить із Ісусом, якщо можемо так сказати, використати цей євангельський вираз, ходити з Ісусом. Саме для них, для цих Ісус неначе не говорить в тайні, але відкриває, чим є Царство Боже. Зрештою, показує також нелогічність також і багатьох нас, учнів Ісуса, сучасників, тому що часом і ми закриваємо наші очі і вуха для того, щоб не бачити того, що Господь нам показує, або закриваємо наші вуха, щоб не чути те, що Він говорить. І це все є з однією метою, бо не хочемо бути зцілені Ісусом. Не хочемо, щоб бути так, як Ісус. Не хочемо, щоб інші в нас розпізнали Його присутність. І це небажання закриває наші очі, закриває наші вуха і врешті зачиняє наше серце. Тому
Пояснюючи притчу про сіяча, Ісус розповідає, показує учням різні категорії людей, які закриваються на Слово Боже. Слухають Його, але не приймають. Іначе зустрічаються з Ісусом, але не дозволяють, щоб Його ця зустріч перемінила їхні серця і вчинила їх подібними до Нього, що є тихий і покірного серця. Господи Ісусе, допоможи нам зберігати Твоє Слово і не дозволити, щоб лукавий його викрав. Допоможи нам, Господи, бути постійними серед переслідувань нашого щоденного життя. Допоможи нам також, Ісусе, не надто турбуватися про нашу щоденність, але прийнявши Твоє зерно, принести плід, який Ти сам очікуєш від нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.